Добрий день, мене звати Володимир Сокур. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, які можна отримати результати в лікуванні. Результат в лікуванні буде залежати від того, наскільки ми, на які ланки хвороби ми будемо впливати. Якщо це люба хвороба має свою причину і свої наслідки. Якщо ми впливаємо і на причину, і на наслідки, це дає змогу, ну так сказати, пацієнту забутися за хворобу. От була хвороба, а зараз її немає. А чому немає? Тому що полікували і причину хвороби, і наслідки хвороби. Коли ж ми беремо тільки, лікуємо, а найчастіше так буває, тільки наслідки хвороби, то причина час від часу буде давати про себе знати. І такий пацієнт не скаже, що він забувся за хворобу. Вона буде йому нагадувати про те, що вона існує. От. І зараз хочу розказати привести декілька прикладів для того, щоб ми могли побачити, які хвороби і як лікують. Візьмемо просто варикозне розширення вен. Є така хвороба. Вона якби не несе якусь аж таку велику небезпеку для організму, але з косметичної точки зору являється досить неприємною для любої людини. І навіть у мене от були пацієнти, чоловіки, і вони, один з них зізнався, що він 20 років соромився ходити в шортах, тому що були великі вени. Ми лікували ці вени. Вени можна полікувати так, що їх не буде видно. Це можна зробити методом суджок акупунктури. Суджок акупунктура – то є різновидність акупунктури, яка проводиться на руках, на кистях і на стопах. Су – кисть, джок – стопа. От вона проводиться, ця акупунктура проводиться на кістях і на стопах, частіше на кістях, і дає хороші результати. От ми добилися хорошого результату в пацієнта, який скаржився на те, що не може ходити в шортах, приблизно за 20-30 сеансів. От. І після того він їздив на море, в Болгарію, і розказував, що з таким задоволенням ходив по пляжу в шортах, і йому було дуже приємно, що він такий, як всі. Не відрізняється якимись косметичними вадами. В наш час дуже багато людей страждають від дископатії. Дископатії – то захворювання, які виникають в хребті. Так само суджок акупунктура в даному випадку може допомогти. Вся причина в тому, що диск втрачає свою вологу. І коли наше лікування буде націлене на те, щоб зберегти вологу в диску, можна відновити його функцію, цього диску. І людина тоді забувається за те, що мала таку проблему. Тобто ми впливаємо і часто впливаємо і на наслідки хвороби, і на причину хвороби. Дуже цікаві є розробки по лікуванню гінекологічних проблем. Гінекологічні проблеми, гінекологія взагалі дуже залежить від того стану, в якому знаходиться жінка. Від емоційного стану. Практично всі проблеми, які є зі здоров'ям жінки, вони відображаються в гінекології. Тому це така частина медицини, яку цікаво цим займатися. Чому? Тому що швидко можна побачити результат, наскільки змінюється жінка. До прикладу, я візьму просту проблему, для мене просту проблему. Хоча дуже багато гінекологів, це не є секрет, навіть не знають, що є підходи в лікуванні, наприклад, ендометріозу. Ендометріоз – це
гормонально залежна хвороба жіноча, де спостерігається розростання слизової матки. І не тільки. І такі речі в суджоках акупунктурі лікуються приблизно за 15-20 сеансів. Більше в своїй практиці я більше сеансів не робив. 15-20 сеансів – це максимально. Ну, про що ще можемо поговорити? Можемо поговорити про такі вже дегенеративні зміни у людей в суглобах. Це теж дуже добре лікується. Дуже добре лікується, і люди забувають за ті проблеми, які були. Тобто, якщо ми впливаємо на слідство і на наслідки, і на причину, то людина просто забуває про те, що вона мала якусь проблему. А це, по-моєму, найкраще, що може бути в лікуванні, що людина от має якусь проблему, а потім раз, і ця проблема вже не існує. Значить, раз вона не існує, значить людина в цьому плані є здорова. Хочу ще розказати маленький такий приклад на рахунок лікування сечокам'яної хвороби. Попросту це камінці в нирках. Нирки являються фільтром нашого організму. Нирка, сама головна їх задача – це фільтрація крові. І коли там утворюються камінці, то фільтрація крові буде порушуватися. І це буде сказуватися на здоров'ї пацієнта. І чим більші будуть камінці, а бувають камінці і сантиметр, і півтора, і навіть до трьох, то пропорційно і буде страждати функція нирок. Як можна це лікувати? Так, в такому випадку ми приміняємо суджок акупунктуру і моксотерапію. Моксотерапія – це прогрівання спеціальних точок. Взагалі на Сході немає акупунктури. На Сході є джендзю-терапія. Джендзю-терапія – це значить голка і мокса. Вони об'єднуються, тому що вилікувати хронічну проблему без мокси практично неможливо. Тому що всі захворювання, хронічні захворювання, як правило, пробігають з дефіцитом енергії. І от для того, щоб успішно лікувати таку людину, треба дати цій людині енергії, чим більше енергії. І тільки тоді можна лікувати вже саму проблему. Ну, на сьогодні, мабуть, все. Далі ми будемо більш детально зупинятися на проблемах здоров'я і які можна результати отримати в лікуванні. Тому що, в принципі, це саме головне. Для чого людина хоче бути здорова і так далі? Вона хоче бути здорова, тому що хоче, щоб їй не заважала хвороба. Бо коли нам не заважають хвороби, ми, в принципі, не знаю, вважаємо, не вважаємо, але взагалі-то ми щасливі. Нема хвороби. А з віком хвороби додаються. І ми будемо розбирати такі приклади, як зробити так, щоб чим менше хворіти. Є досвід, я буду ділитися цим досвідом. Зрозуміло, що я не можу на всі питання відповісти і так далі, тому що це тільки мій досвід. Досвід 40 років праці. Тобто то, що я досвід якийсь набув за 40 років, я його можу передавати в такій доступній формі людям, які не мають там якоїсь освіти медичної і не потребують, всі не можуть бути лікарями або там фельдшерами чи взагалі медпрацівниками. А теж потребують якоїсь поради, теж потребують якоїсь
виходу з положення. Так що, до нових зустрічей!